Гість сьогодні в нашій студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт міжнародних. Пане Станіславе, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Мої вітання. Пане Станіславе, ну от, власне, як ми зараз почули від Дмитра Анопченка, що знову нові дедлайни, нові поступки. І знаєте, як кажуть журналісти інколи, домовлялися домовлятися. Звичайно, ми стали заручниками цих політичних ігор, передвиборчої гонитви. Але цього тижня от я спілкувався з міністром закордонних справ України, і він зазначив, що допомога буде. Були і складніші ситуації, але конгресмени все одно знаходили вихід, знаходили можливість проголосувати і надати допомогу Україні. Але треба трохи почекати. Ви як вважаєте? Погоджуєтесь з цією тезою? Ну, дійсно, пакет допомоги Україні все ще залишається невизначеним. І за словами учасників перемовин, сторін, які зараз цим займаються в Конгресі, залишилися лише технічні деталі. І, власне, дійсно, вже багато говорять представники, члени Сенату про те, що в наступному тижні вже має бути якийсь результат. І сподіваємося, що він буде позитивним, але, принаймні, відбудеться голосування за це. Тим не менше, ми все ж таки не маємо зараз чіткої картини, чи все-таки готові сенатори проголосувати. Так, є певні позитивні сигнали, але тим не менше, зараз ще узгоджуються деталі. Як, до речі, цими днями повідомляла заступниця державного секретаря Вікторія Нуланд після зустрічі з українськими лідерами, є двопартійна підтримка, але тут варто розуміти, що дійсно, і тут було сказано тільки що в сюжеті, найбільшим таким проблемним, де переходом саме через Палату представників, тому що там велика частина республіканців, які, власне, виступають проти допомоги в тому вигляді, про які, за який ратувала адміністрація Джозефа Байдена, вони або, скажімо, виражають невдоволення тим, що ті реформи, які передбачаються в контексті міграційної політики, є недостатніми, або взагалі є ті, що виступають проти допомоги Україні. Ось там потрібно буде поборотися, і, вочевидь, ми точно не можемо спрогнозувати, що буде в цій палаті. Однак, ми повинні розуміти, що зараз ведеться величезна робота, як всередині самих Сполучених Штатів Америки, зокрема, з боку адміністрації Байдена і інших політиків, а також і з боку європейських і українських високопосадовців, які працюють на різних напрямках. Зараз, зокрема, відомо, що в Конгресі є, часто працює українська делегація з нашого парламенту. Ну, а також варто сподіватися ще на майбутній візит канцлера Німеччини Олафа Шольца до Вашингтона, який вже приїде підкріпленим тим, що Європейський Союз надасть допомогу Україні, тобто вже він також подолав свої розбіжності в цьому аспекті. Ну, і, можливо, він зможе переконати, тим паче в нього будуть зустрічі з такими політиками, як спікер Палати представників Майком Джонсоном та іншими. А дійсно, Джонсон зараз така фігура, яка, скажімо, є ключовою, тому що, скажімо, він знаходиться під величезним тиском з боку однопартійців і також з боку колишнього президента США Дональда Трампа, який взагалі каже, що не потрібно укладати цієї угоди, а із зрозумілих причин, тому що зараз говориться багато про те, що він хоче використати питання міграції у своїй президентській кампанії. Ну, тож, є сподівання, обережні, що все-таки знайдеться порозуміння і компроміси, але поки що ще зарано говорити, чи наскільки, в які строки і коли буде прийнято позитивне рішення на користь української держави. От, як ви зазначили, Трамп цю всю ситуацію використовує в своїй передвиборчій кампанії, але демократи йдуть на поступки, йдуть на зустріч республіканцям. Чи можуть республіканці зараз ще щось вигадати,
якісь нові вимоги для того, щоб продовжити гальмувати от прийняття цього рішення? Ну, звісно, можуть, тому що ми бачимо вже протягом цього піврічного періоду, як з'явилася ця ініціатива по надання допомоги Україні, республіканці постійно наголошують, що потрібно десь посилити якісь реформи, десь, скажімо, ще щось прописати так, щоб, скажімо, міграційна політика в США була більш жорсткою, аніж на майбутнє. Ну, звичайно, це все влягає в контекст радикальних республіканських поглядів на цю політику. І ми пам'ятаємо, що Дональд Трамп ще під час свого першого президентства ратував за будівництво і стіни, і, скажімо так, щоб політика міграційна була, скажімо так, доволі таки жорстка по відношенню до тих нелегалів, які прибувають як з країн Латинської Америки, так і інших держав, які використовують власне південний кордон США, щоб проникнути на територію США. Ну і, вочевидь, він підбурює, щоб вони, щоб республіканці надалі могли вимагати все більшого і більшого, чи то просто чи ідеальної угоди, чи навіть неможливої. Проте, я думаю, все ж таки не можна занадто вже, звичайно, цю ситуацію затягувати і вимагати нереального. Тут потрібно розуміти, що від цього пакету залежить не лише доля української держави, а й доля самих Сполучених Штатів Америки, їхній авторитет на міжнародній арені, та й взагалі доля усього вільного світу, який дуже багато вклав у те, щоб Україна встояла і могла ефективно боротися з російською агресією. Якщо зараз цього не дати, вочевидь, Україні буде дуже важко, і це, звичайно, буде дуже сильний удар по самим США. Тому я думаю, що все-таки знайдеться серед американського політикуму мудрість і виваженість щодо надання допомоги Україні. Тим паче, це пакет, який передбачає і допомогу іншим союзникам США, тож, я думаю, можливо, ось такою мотивацією конгресмени, навіть попри болючі компроміси, все ж таки зможуть досягти консенсусу і допомогти надалі Україні боротися з російською агресією і тримати нашу державу в тому стані, який міг би, скажімо, сприяти ефективному розвитку. А скільки взагалі от є у конгресменів часу для того, щоб прийняти це рішення? Які от часові такі рамки? Тому що потім вони зануряться в передвиборчу гонку, і їм буде точно не до цього. Ну, десь до кінця ще місяця приблизно є, коли вже, власне, почнуться вже найбільші дебати, праймеріс і інші, скажімо, ці передвиборчі процедури в Сполучених Штатах Америки. Ми повинні розуміти, що до березня це потрібно все-таки було б зробити. І вже, бо вже пізніше це вже буде майже нереально, і фактично це вже буде настільки політизовано, що говорити про якийсь консенсус буде, ну, майже неможливо. Тим паче, варто розуміти, що цьогоріч має відбутися саміт НАТО у Вашингтоні, і бажано, щоб Україна отримала цей пакет допомоги, і бажано, щоб після того було підписано відповідну угоду про гарантії безпеки між нашою державою та Сполученими Штатами, і щоб, власне, цей ювілейний саміт відбувся належним чином, без якихось таких, без якогось негативного тла. Тому сподіваємося, що це також спонукатиме наших американських партнерів, і що от найближчі тижні все ж таки ми побачимо якісь позитивні сигнали, яких Київ очікує, як я вже значив, уже цілих півроку. Пане Станіславе, поки питання фінансування від Сполучених Штатів на розгляді, давайте поговоримо про інше питання – фінансування від євроспільноти. Але спочатку невелика інформація. Україна щороку звітуватиме Єврокомісії про те, як витрачає кошти із пакету на 50 мільярдів євро. Також через 2 роки можливий перегляд параметрів фінансування. Про це повідомив представник України при ЄС Всеволод Ченцов. Тим часом в уряді розповіли, на що підуть гроші Євросоюзу. Майже всю суму спрямують на підтримку державного бюджету, а 8 мільярдів євро стануть інвестиційним інструментом. Нагадаю, напередодні Європейський Союз одноголосно схвалив 50 мільярдів євро для України. Отже, всі 27 лідерів країн-членів ЄС показали свою єдність та відповідальність у підтримці нашої країни. Перший платіж у 4,5 мільярди попередньо маємо отримати вже у березні. Решта суми траншами надходитиме впродовж наступних 4 років.
Пане Станіславе, всі 27 країн-членів Євросоюзу проголосували одностайно за фінансову допомогу Україні. А як вдалося досягти цієї одностайності? Адже раніше, як ми пам'ятаємо, Орбан наклав вето на цю допомогу. Що тепер стало? Як вдалося домовитися з ним? Ну, дійсно, головний момент, що якраз таки всі 27 країн-членів, тому що дійсно, що перед тим обговорювалося про можливість 26 країн, щоб можна було обмежити Угорщину, зокрема, і її право вето, і, власне, в цьому ключі також працювалося, розроблялися ці альтернативні плани, план Б, як ще часто говорили. Але, тим не менше, все-таки Європейський Союз усім складом проголосував, і це дуже важливий сигнал, що все-таки Європейський Союз є єдиним, зокрема, і в контексті допомоги нашій державі. Ну і також це важливо в тому розумінні, що все ж таки європейські лідери мають можливість домовлятися, навіть попри таких ось одіозних політиків, як угорський прем'єр Віктор Орбан, який вже протягом кількох тижнів заявляв, що все-таки він ветуватиме, що він не бажає, власне, щоб Україні було надано ту чи іншу допомогу. Ну, вочевидь, тут була пророблена колосальна робота, звичайно, на дипломатичному фронті. І тут варто враховувати, звичайно, роботу європейських лідерів, зокрема, і президента Франції Еммануеля Макрона, канцлера Німеччини Олафа Шольца, прем'єрки Італії Джорджі Мелоні, які, маючи різні підходи до нього, все ж таки змогли переконати його підтримати цей пакет. Також була велика робота з боку європейських політиків, такі як президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн і інших, які також намагалися якомога більше задіяти інструментарій, щоб можна було переконати, власне, Будапешт. Ну і, звичайно, українська дипломатія, без неї ніяк, тому що ми бачимо, що офіційний Київ дуже багато докладав до того, щоб, власне, це питання зрушило в позитивному сенсі з місця. І ми пам'ятаємо і зустріч в Ужгороді, коли на яку приїхав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто, де також обговорювалось, зокрема, і це питання. І хоча він на спільній прес-конференції з українськими високопосадовцями не обіцяв надати зелене світло, але тим не менше він і не сказав, що цього не буде зроблено. Тому і, власне, якщо Угорщина хоче поліпшення наших відносин, можна було зрозуміти, що все-таки є надія на те, що буде надано це зелене світло. Звичайно, тут можна говорити ще і багато, яких було задіяно методів. Тут можна бути казати і про тиск, і про шантаж, і про вмовляння. І були, наприклад, погрози щодо того, що можна ввалити економіку Угорщини. І, як я зазначив, про обмеження права вето, право голосування в Раді ЄС Угорщини. Але саме головне, що все ж таки було досягнуто позитивного результату, що Україна отримає ці кошти і навіть вже не з такими вже драконівськими умовами, які став Віктор Орбан. І, як я вже зазначив щодо попереднього питання, є сподівання, що це дасть і позитивний сигнал Сполученим Штатам Америки, адже президент США Джозеф Байден подякував президентці Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн за пророблену роботу і за те, що було досягнуто компромісу. Ну, тобто, є сподівання на краще, є сподівання на те, що Україна не залишиться без фінансів і що вона зможе надалі боротися з російською агресію до повної перемоги. Ну, до речі, стосовно Петра Сіярта, так, поки що тільки Ужгород, але це перший візит топ-чиновника Угорщини в Україну від початку повномасштабного вторгнення. І потім ми, власне, маємо цю єдність Євросоюзу. А як ви вважаєте, це все-таки компроміс чи потепління відносин між нашими двома країнами? Ну, я поки що не говорив би про таке великий стрибок в контексті потепління. Поки що сказав би, що це перші кроки на цьому шляху. І, звичайно, про якусь дружбу чи союзництво говорити ще зарано. Я сподіваюся, що більш якусь чітку картину ми будемо бачити після імовірної зустрічі президента України Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Ми не знаємо, коли, де і з яких обставин вона
вона відбудеться, але все ж таки сторони домовляються, і, зокрема, під час перемовин в Ужгороді також піднімалося це питання. Тож є сподівання, що все-таки зрушиться це з такої от мертвої точки, в якій знаходилися наші відносини протягом кількох років, і, можливо, вже після того все ж таки ми не будемо бачити таких перешкод з боку офіційного Будапешта, тому що ми повинні розуміти, що нам важливо ще не лише допомога грошового характеру, а й, звичайно, підтримка нашої європейської та євроатлантичної інтеграції. І тут Орбан казав, що він буде блокувати це теж. Абсолютно вірно. Чи вдасться нам от його ось тому обернути і на свою сторону? Я думаю, що це, зокрема, і заради цього також працює вітчизняна дипломатія, політикум, громадський сектор, щоб, власне, достукатися до уряду Угорщини, які вже протягом останніх років дуже багато нам ставили палець в колеса, але все ж таки потрібно над цим працювати, і ми бачимо, що все-таки результат можна досягти. Тому будемо спостерігати, будемо сподіватися, що все-таки буде знайдено якісь точки дотику між нашими державами, що буде, скажімо, згладжено якісь гострі кути, і все-таки ми не будемо бачити аж настільки великі перешкоди, які ми могли спостерігати протягом останнього часу. А окрім євроінтеграції, фінансової допомоги, ну, фінансову допомогу вже можемо відкласти, в яких питаннях ще Угорщина може нас блокувати? Ну, тут, звичайно, є дуже багато різних ініціатив, зокрема, і на національному рівні в Європейському Союзі, і це варто розуміти, тому що є такі питання, які вимагають одностайності, і, вочевидь, без, скажімо, зеленого світла Будапешту буде нереально досягти тих чи інших компромісів. І, вочевидь, на перспективу, коли потрібно буде Києву конче заручитися підтримкою всіх 27 країн-членів, то зрозуміло, що потрібно, щоб Угорщина не чинила цих перешкод. Тому, власне, ми і робили все можливе, щоб зустріч в Ужгороді і розблокування пакету допомоги відбулося. І ми бачили, як в контексті прав національних меншин, які, я нагадаю, що в Угорщині проживає, що в території Закарпаття проживає значна частина угорської громади, за яку ратує, власне, Будапешт. І, вочевидь, щоб не було якихось там непорозумінь, Україна виконала максимально все можливе, чого вимагав Віктор Орбан та його урядовці, які, власне, також ми бачили, постійно на цьому наголошували. Тому я думаю, що це, як я зазначив, перший крок, і я сподіваюся, що все-таки він є позитивним, і ми побачимо все-таки дійсно поліпшення у відносин, хоча, звичайно, це займе досить таки тривалий і трудоміський період, який, власне, потрібно, скажімо, буде подолати, але воно того варто. Але от що саме цікаве, що, власне, угорська громада в Україні сама зверталася до прем'єр-міністра Угорщини стосовно того, щоб він не блокував от наші європейські ініціативи. А як ви вважаєте, наскільки зараз в Будапешті сильне проросійське лобі? Чи це все-таки політика самого Орбана? Ну, ми скажемо так, Віктор Орбан сам фактично себе загнав от в такі от лещата, і він досі не може визначитися, з ким йому краще, чи з Заходом, чи з Росією, тому що ми бачимо, з одного боку, він отримує величезні кошти з європейських фондів. Я не кажу про ті, що заморожені зараз, але тим не менше, навіть він отримує із інших джерел надходження, що дозволяє Угорщині нормально функціонувати. А з іншого, він все ж таки сподівається отримувати дешеві енергоносії з Російської Федерації, побудову якихось об'єктів, інфраструктури і енергетики, ну, зокрема, і нових блоків на атомній електростанції ПАКШ і тому подібне. Ну, власне, він балансує, але таким чином він фактично сам себе заганяє в глухий кут, тому що ми бачимо, що Російська Федерація вимагає з нього тих чи
чи інших дій, зокрема і в контексті Європейського Союзу, Північно-Атлантичного Альянсу. І, відповідно, він наражається на гостру критику з боку західних партнерів. Тому ми бачимо, скільки зараз є погроз в його адресу. І, вочевидь, якщо він не йтиме на компроміси, не дослухатиметься до партнерів Заходу, то він може опинитися в ізоляції в Європейському Союзі, тобто фактично такою собі Білорусію в серці ЄС. Ну, а далі вже Російська Федерація зможе використовувати будь-які важелі і робити з цією країною все, що завгодно, тому що цей уряд надто буде узалежнений від грошової допомоги чи Росії, чи Китаю і тому подібне. Ну, власне, і тому, можливо, і Віктор Орбан, розуміючи цю ситуацію, він не став надалі блокувати ці кошти, і все-таки він сподівається, що він зможе вийти з такого лухого кута і вже відчуватися більш вільно в європейській політиці. Давайте далі поговоримо про таких шанувальників в Європі, які хочуть наближатися до Росії, але спочатку невеликий сюжет. Черговий шпигун. Журналісти-розслідувачі видань Der Spiegel та The Insider викрили ще одного агента Кремля в Європі. Цього разу в Німеччині. Ним виявився помічник депутата Бундестагу, який мав вільний доступ до німецького парламенту. Тетяна Логунова дослідила цю тему. Російський шпигун у стінах німецького Бундестагу. Журналісти-розслідувачі стверджують, вони викрили співробітника парламенту Німеччини, який, ймовірно, співпрацював із російськими спецслужбами. Він не депутат, а помічник парламентарія від «Альтернативи для Німеччини» – опозиційної ультраправої партії, яку вважають проросійською. Це Володимир Сергієнко, політолог та письменник українського походження, який, за даними ЗМІ, нині має три паспорти – український, російський та німецький. У поле зору розслідувачів Володимир Сергієнко потрапив торік. Улітку в розпорядженні журналістів опинилося листування помічника депутата з таким собі Олексієм. З ним Сергієнко обговорював підготовку позову від «Альтернативи для Німеччини» до Федерального конституційного суду. З вимогою визнати рішення уряду про передавання Україні бойових танків неконституційним, бо його ухвалили без обговорення в парламенті. Нині, через півроку, журналісти з'ясували, з ким листувався Сергієнко. Таємничим Олексієм виявився співробітник 9-го управління 5-ї служби ФСБ Ілля Вячтомов. Саме з ним Сергієнко обговорював підготовку позову і просив гроші на організацію процесу. Зі своїм імовірним куратором Сергієнко узгоджував і інші ініціативи. Наприклад, текст листа Папі Римському про гоніння християн в Україні. Його потім відправив понтифіку один із депутатів від «Альтернативи для Німеччини». Або виступ на сесії ПАРЄ, в якому ультраправі німецькі політики звинуватили українську владу у переслідуванні вірян Православної церкви Московського патріархату. Сам Сергієнко вже заявив, що він не працює і ніколи не працював на російські спецслужби. Утім, у Бундестазі йому не повірили. Його перепустка у стіни парламенту заблокована, а прокуратура Берліна перевіряє, як він отримав німецьке громадянство, маючи два інших. Україна ж свою позицію щодо Сергієнка сформувала задовго до цієї історії. Вже понад рік він під санкціями за поширення наративів Кремля і участь у російських пропагандистських телевізійних ток-шоу. Це вже друге гучне викриття ймовірного агента Кремля в Європі за тиждень. У середу журналісти-розслідувачі оприлюднили схожий матеріал про депутатку Європарламенту Тетяну Жданок. Представниця Латвії в цьому органі роками листувалася з куратором з 5-ї служби ФСБ і теж узгоджувала з ними свої проєкти з лобіювання інтересів Росії. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини. Я нагадаю, що гість нашої студії Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, наук-експерт-міжнародник. Пане Станіславе, пам'ятаєте, на початку повномасштабного вторгнення прокатилася така хвиля оцих викриттів російських шпигунів. І зараз, от як каже Тетяна Логунова, вже другий такий гучний скандал з російськими шпигунами.
в європейському політикумі. Як ви вважаєте, а з чим це пов'язано? Чого вони зараз почали от знову вилазити? Дійсно, протягом останніх двох майже років, коли власне Росія здійснила повномасштабне вторгнення в Україну, такі випадки є непоодинокими і в різних країнах Європейського Союзу, до речі. І цей випадок ще раз підтверджує, що Росія зацікавлена власне в своїй агентурній діяльності в цих країнах і, власне, щоб можна було досягати тих чи інших цілей. Зокрема, як ми бачимо по цьому випадку, там мало місце на меті саботаж військової підтримки з боку Німеччини, української держави, ну, що, власне, не надходили, або, скажімо, були якісь такі затримки в наданні цієї допомоги, зокрема, і бронетехніки в Україну, а також були поставлені інші цілі. Ну, на мій погляд, тут з цієї історії можна зробити кілька висновків. Ну, по-перше, що Росія продовжує свою приховану діяльність, зокрема, і через агентів впливу на територію Європи, тобто вона тут потрібно надалі проводити ефективну роботу по тому, щоб можна було, скажімо, виявляти цих агентів і, відповідно, щоб їх ставало менше і щоб менше було підривної діяльності. По-друге, тут варто також приділити увагу власне самому депутату, на якого працює Сергієнко. А тут було зазначено, я так само підкреслю, що він член партії «Альтернатива для Німеччини», яка відома своєю антиукраїнською діяльністю і заявами, і ініціативами. І ми бачимо, що вона надалі, скажімо, продовжує це робити і має на меті в майбутньому виграти вибори, зокрема, до Бундестагу, щоб мати більшу присутність. І відповідно, якщо там є зацікавленість Росії, тобто фактично ми можемо ще раз вкотре підтвердити, що ця партія має зв'язки з Російською Федерацією. Це дуже важливо. Тобто це теж так важливо момент. Ну і по-третє, якщо Росія продовжує здійснювати цю агентурну діяльність, значить, вона все ж таки розуміє, що якщо Україна отримуватиме техніку, зокрема, від Німеччини, це може переломити ситуацію не на її користь, і, відповідно, Україна може перемогти в цій війні. Тобто, вона бачить загрози, а, можливо, вона мала іншу інформацію щодо допомоги Україні. Можливо, це стосується не лише бронетехніки, можливо, тих самих дальнобійних ракет, про які ми також дуже багато говоримо. Тобто, от якщо брати отакі от висновки, то фактично так можна констатувати, що Росія продовжує працювати, і я більше чим впевнений, що такі виявлень буде ще чимало, і не тільки на території Німеччини, а й в інших країнах Європейського Союзу. Ну, значить, Росія розуміє, що вона може програти, а я впевнений, що так воно і буде. Тому і такі випадки трапляються, але добре, що є можливість їх виявити, і сподіваємося, що буде більше таких викриттів, і що все ж таки Україна отримуватиме допомогу, отримуватиме її вчасно, і врешті-решт переможе Російською Федерацією. Чи можуть бути такі виявлення в Європарламенті? Адже от латвійські депутати стверджують, що росіяни завербували дуже багато депутатів Євроради. Чи можливо таке? Чому можливо? І повинні розуміти, що особливо це важливо в контексті виборів до Європарламенту, які відбудуться зовсім скоро. І, вочевидь, Росія хоче ще більше, щоб було представників таких от політичних сил, які б могли б, скажімо, чинити перешкоду для допомоги нашій державі. І тому вона дуже вкладає величезні ресурси в ті чи інші партії. І ми бачимо, що такими партіями можуть бути і ті в тих країнах, які є сусідами нашої держави, і це також варто розуміти. Ми бачимо по тим подіям, які відбуваються, зокрема, в цих державах. Ось тому, і звичайно, вони воліють збільшити присутність. Тому і те, що там навіть зараз вони можуть бути, абсолютно це природно, враховуючи те, що Росія стільки багато коштів виділяє на це. Але знову ж таки, ну приблизно скільки вони можуть на це виділяти? Це мільярди.
Однозначно, це мільярди доларів чи євро, тому що, але для Росії це не є якимось тягарем, тому що вона все вкладає заради того, щоб можна було досягти своїх геополітичних цілей. І для неї дуже важливо перемогти в цій війні, тому для неї нема ціни питання. Для неї питання є часу, для неї питання є можливого залучення тих чи інших агентів, які можуть це зробити, про що ми тільки що говорили і тому подібне. Тому для неї важливо підривна діяльність. А як ви вважаєте, яка країна зараз найбільше під впливом Росії із Євросоюзу? Окрім Німеччини, ну ще є деякі країни Західної Європи, можливо, Франція, можливо, ще. Але все-таки ми бачимо там більше все-таки притомних заяв, притомної політики. І навіть якщо там і є присутні ці агенти, а вони все-таки там є, вони не мають вирішального слова. Але це не означає, що потрібно не зважати на це, потрібно серйозно працювати, потрібно також виділяти величезні ресурси в самих цих країнах Європейського Союзу, щоб боротися з цією агентурною діяльністю, ну і щоб не зробити так, щоб вони дійсно могли вирішувати щось в ЄС. Тому, власне, на цьому і акцентується вся діяльність. І дуже добре, що такий випадок показав, що все-таки Німеччина, яка, скажімо, дуже часто її пов'язують з тісною співпрацею з Російською Федерацією, особливо до повномасштабного вторгнення, що вона виявляє таких агентів. І я вірю, що вона надалі допомагатиме нам, допомагатиме боротися, ну і, звісно, зробить усе можливо, щоб ми і всі разом країни вільного світу перемогли російську агресію. Дякую вам дуже за цю цікаву бесіду, за те, що ви прийшли сьогодні в нашу студію. На жаль, наш час добігає кінця. Дякую вам. Будемо раді вас бачити ще. Дякую навзаєм. Я нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник.